Усім привіт! З вами Іванка. Сьогодні ми розглянемо посилку від Milo.opt. Прийшла посилка ось в такій коробці. Доставка в нас була швидка та безкоштовна, тому що у нас заказ перевищив 150 гривень. Інтернет-магазин Milo.opt знаходиться в місті Кременчук Полтавської області. Це моя перша посилка від Milo.opt. І хочу зробити новорічні подаруночки своїм рідним та близьким у вигляді декоративного та натурального мила. Давайте розглянемо, що є в нашій посилці. Ось такі пластикові формочки. Бутилка коньяка. Ось такий айфон. Така новорічна сніжинка. Така дитяча нога. Далі прийшли в нас пакетики, в яких ми будемо загортати вже своє мило. Далі що у нас є? У нас є англійська мильна основа, прозора і біла, по пів кілограма. Так, що ми ще тут маємо? Маємо віддушку апельсин і гарячий шоколад. Є в нас ще накладна, в якій є чітко вказано перелік товару, який ми замовляли, та її сума. А ще я замовляла водорозтворимий папір. Ось такий А4. На якому хочу роздрукувати фотографії та малюночки, які потім буду вплавляти в мило. Всім дякую за увагу. До зустрічі!